рік був позитивним на зміни не лише для Доброслава, а й для усіх сіл селищної ради. 5 нових дитячих майданчиків облаштували у Доброславі. Також сучасні місця для дитячого відпочинку отримали села Шевченківку та Вовківське. Останньому з'явилася ще й нова артизіанська свердловина, сучасне освітлення, спортивний комплекс з двома майданчиками та тренажерами. Створення необхідних умов для комфортного життя на всій території Доброславської громади таким є креда Людмили Прокопечко. Тут немає великих підприємств, але Доброслав як центр унікальних ініціатив щороку не перестає дивувати. Про складнощі з бюджетом 2019 року, неймовірну працьовитість та підтримку від депутатів всіх рівнів розповідає очільниця Доброслава Людмила Прокопечко. І незважаючи на те, що були дуже серйозні в нас проблеми з тим, що виділені Кабінетом міністром 6 мільйонів, ми не доотримали їх так, але навіть незважаючи на те, нам вдалося зробити все, що ми планували в програмі соціально-економічного розвитку і набагато більше. Я думаю, що в цьому заслуга і всього депутатського корпусу селищної ради, і районної ради, і обласної ради, тому що ми отримали підтримку з різних бюджетів в цьому році, в тому числі і з державного бюджету, і з нашого районного. Практично на кожній сесії ми отримуємо якісь субвенції. Новаторські ідеї, нестандартні рішення, добра слава, перетворення та благоустрій цього селища міського типу – ця інформація та досвід завжди є дуже цікавими для кожного населеного пункту України. Щороку Доброслав проводить та ініціює багато культурно-масових заходів і фестивалів. Завдяки цьому до нього із задоволенням приїжджає багато гостей, серед яких завжди є представники міжнародних делегацій. З року в рік селище підвищує рівень комфорту проживання місцевих жителів. От і минулий рік було присвячено напрямку доброустрою. Забезпечення якісною водою та реконструкція місцевого дитячого садочка – лише частина соціально важливих питань, якими селищна рада переймалася торік. Тільки в 2019 році на покращення водозабезпечення було витрачено з різних бюджетів майже 10 мільйонів гривень. Тобто це нові водогони, це нові свердловини, тобто все те, що дає можливість сьогодні людям не перейматися проблемами води. Минулий рік став результативним і у створенні комфорту для зовсім маленьких доброславців. Реконструкція харчоблоку, заміна стель, виконання всіх державних нормативів з пожежної безпеки, виключення будь-яких ризиків перебування малюків у дитячому навчальному закладі. Ці завдання були актуальними у 2019 році. Такими вони залишаються і надалі, підкреслює Людмила Прокопечко. Ми отримали і державну субвенцію, і виділили багато коштів власного бюджету для того, щоб зробити там дуже багато роботи. І в цьому році ми там і два нових майданчики дитячих зробили, і завершили реконструкцію корпусів третього корпусу, і реконструкцію харчоблоку. І сьогодні якось вже заходити до дитячого садка приємніше набагато. Ще у Доброславі та за його межами докорінно змінено ситуацію з бездоріжжям. Тільки у минулому році в СМТ на 9 вулицях проведено ремонт асфальтового покриття. З'явилися велосипедні доріжки, кількість яких вже у 2020-му значно зросте. Були підсвічені пішохідні переходи, працюють вже 60 камер відеоспостереження, що одразу позитивно вплинуло на зниження рівня криміногенної ситуації в Доброславі. У селищі з'явилися нові та дуже затишні зони відпочинку. Парк Тракія, сквер української пісні, майданчик Щасливої Долоньки на в'їзді до райцентру. Тут системно проводяться масштабні роботи з озеленення та благоустрою. Так було розчищено сміттєзвалище на березі озера в Доброславі. Цей проєкт під креативною робочою назвою «Доброславська рів'єра» у майбутньому обіцяє ще дуже багато добрих сюрпризів для місцевих жителів, говорить Людмила Прокопечко. Підготували проект, який має стати ще одним і дуже красивим місцем відпочинку наших громадян, а також місцем для можливих інвестицій, які можуть зайти в селище, тому що там з'явиться дуже цікавий об'єкт.
У найближчому майбутньому нестандартний розвиток та благоустрій з цікавим озелененням отримують дві балки по вулицях Аграрній та Богдана Хмельницького. Місцем тяжіння потенційних інвесторів також стануть нові території, які вже почали розвивати в Доброславі за територію лікарні. Зони відпочинку з новими пляжами, розчищеними джерелами та озелененням – це амбітні плани селищної ради Доброслава на 2020 рік.